В 91-му році отримали незалежність малою ціною. Ми не зламали хребет комуністичної системи. Тоді нація обрала президентом не Чорновола. Більше того, в піку Чорноволу пішли Юхновський, Лановий і багато кого іншого з демократичного табору. Я вважаю, що Чорновіл – це наш був Вацлав Гавел. Якби Україна обрала Чорновола, ми йшли б сьогодні зовсім іншою дорогою. А тоді, фактично, комуністи побачили, що у Москві воно все розвалилося, і вони швиденько все тут законсервували. І ми оце все болото законсервували на десятки років. На десятки. І сьогодні ми пожинаємо. У 14-му році з Майдану почалася реальна незалежність, коли люди за цю незалежність заплатили кров'ю. На Майдані, на Донбасі, у Криму. Коли кажуть, що жодного пострілу не пролунало в Криму, це неправда. Давайте згадаємо загиблого нашого військовослужбовця, коли захоплювали одну з військових частин. От з 14 року почалася ця боротьба. І сьогодні ми боремося за незалежність. Майдан об'єднав країну. А от сьогодні, я говорю, що внутрішні чвари, протистояння, вони роз'єднують націю, а значить ворог, зовнішній ворог, дуже легко може взяти націю, яка між собою свариться.